Спочатку, знаєте, мені казали, пиши цілі, хожу на заняття, думаю, що вони таке говорять, які цілі, і не слухала. Але коли почала писати ціль, приїжджає до мене дочка з Києва, каже, мама, слухайте, завжди все збувається. І я, перше за все, щоб вирости, швидко стати лідером-менеджером, написала кружечок такий, написала я. І таких 5 стрілочок пустила. Своїх лідерів. 1, 2, 3, 4, 5. І за рік я їх закрила. Якщо ви так напишете, і в настоящому времені лідер появляться в лідерській структурі, ключових людей не йдете. Просто так Всесвіт вам пошле добрих людей. Це обов'язково. От. Писати треба цілі. І стільки і починала. Спочатку сміявся чоловік, прийде своїм другом, візьмуть окуляри, а я повісила свою ціль в кухні. Читають, мені стидно, тепер мені не стидно. В мене такий великий колаж мечти. В мене спеціально в кімнаті є такий куторчок, де я всі свої грамоти, які мені Вікторія подарила. Вони мені ноутбук подарували. Я навіть не знала, як його включити. Тепер я вже трохи мудра. Кажу до дочки, кажу, покажи, як користуватися. Вона прийшла мені так-так, а я нічого не зрозуміла. Каже, мама, ти тупа. Я взяла собі дівчинку, дистриб'ютора свого, молодесеньку, от чужа людина навчить, якщо хто ще не дружить з комп'ютером, все, тепер я вже бачу і свою структуру, і в кого зарплату, кого можна додати, з ким можна поговорити. І так по житті ведеться, що я дуже люблю людей. Люди до мене самі тягнуться, як прилипнуть, не можна просто відстати. Просто люблять, щоб я з ними працювала. Одна тільки подружка, вона така сильна, вона лідер, вже консультант, і вона самостоятельно працює. Там тільки ми з нею там пообщаємося, які методи роботи. От. А зараз розкажу, яким методом роботи я працювала з самого початку. Ну вже ж так мені сподобалося це NSP. Почала, зразу нашила собі костюмів. І як йду на зустріч, уявляю, що я директор з таким красиву сумку собі купила. Костюмів в мене є, мабуть, 5. Діти на мене нічого не казали, я заробляю на ці костюми. Зато як йду, до мене люди самі пристають і самі підписуються. Це теж дуже важливо. І всі хочуть зі мною дружити. І так важливо не просто підписати людину, а на слідуючий день позвонити, запитати, що їй сподобалось, як користується продукцією. І не підписувати пустих просто соглашень. Якщо людина щось взяла, тільки тоді підписувати. Спочатку я не дуже розуміла, як це. Всіх підряд, хто движеться, і все писала, підписувала. Але благодаря тому, що підписувала, за рік по накопиченню стала лідером. Це теж один із методів. І так мені хотілося щось робити, не знала що. Купила собі такого столика, це перший метод такої роботи був. То зараз цей метод вже не працює. Ну, може, у вас і буде працювати. Мої дистриб'ютори мене повторяють тепер. Ну, чуть-чуть працює. Це столик. Купила столика, живу в центрі. Того столика після роботи приходила по рентгені, працювала 3 години. Зі столиком біжу, біля дому свого в центрі поставила. Перший день було якось некомфортно, всі дивилися, що там Ніна та стоїть. Поставила пусті баночки і підписки були, і катала. Слухайте, до мене просто самі приходили і підписувалися. Але той взяв зубну пасту, той шампунь. Я не лічила, просто казала, що можна користуватися якісним продуктом. А потім, і цей метод був такий нормальний. Отак я виросла благодаря цьому методу. А другий метод, мені саме більш він подобається. Взяла свого лідера, гарно поодівалася, от, наприклад, зимою чи осінню, холод. На 2 години виходила біля універмага, у нас таке бойке місце є, переход, і дуже багато людей там ходить. Намалювала собі табличку, пропоную роботу, взяла у файлик, ділася як директор, шляпку таку красиву. Це такий класний метод, просто вам рекомендую з таким методом. Держу табличку, і до мене люди самі приходять. Не треба зазивати, самі приходять і запитують, а ми одна може завести в офіс або зустріч, просто назначаємо. Хороший метод. Одного разу стою, дивлюся, з моєї роботи йде замдиректор. Перший день був раз опустила, тому що це повинно опускати. Я ж не то, що прошу роботу, а я пропоную роботу із такою гордістю.
Це супер метод. От, навіть можете біля метро, чи ну, де вам там, але де великий потік людей. Хороший метод, я дуже люблю. Потім ще мені сподобався, поки мені дійшло, я дуже, ну, поки доходить, то довго доходить. Значить, метод рекомендацій. Значить, спочатку думаю, як ці рекомендації робити, а потім просто експеримент провела своєю подружкою. Говорю, слухай, в тебе немає одної знайомої людини. От мені треба для роботи один працівник. Вона каже, слухай, то я й сама хочу, як розказала, що треба робити. Каже, підпиши мене. Так підписала свою подружку. Не просто пристаю, бо якщо пристаєш так, то скажеш, слухай, скільки кампаній, та надоїло, вже нічого не вірю. А я просто прошу рекомендацію одну людину, яка любить багато говорити. Ця людина вам приведе людей, случайна людина приведе лідера, може в глибину, хорошого лідера приведе. Друге, як рекомендації говорю, кажу, приведи мені людину, яка любить своє здоров'я, яка любить себе, теж гарний, яка активна по життю, яка була в сітковій компанії, але компанія їм чимось не сподобалася, що обідали, чи великі закупки. Теж це дуже гарний, це так можна знайти сітковика. Але з усіма треба дружити. Якщо навіть ви маєте сітковика, не треба його заставляти, щоб він йшов вже до вас. Просто сітковик буде наблюдати, як ви розвиваєтесь, як ви зарплату получаєте, як ви їздите. І ніколи не треба відказуватися від поїздок. І треба вчитися, якщо ви будете весь час з успішними людьми, як вчора дуже-дуже гарно сказано було про срібну копійку, то самі будете теж успішними. Треба їздити. От одна людина може почути щось одне, а другий щось друге, западе в душу, і вона хоче і почне гарно працювати. І ще гарний дуже метод – це список знайомих. Спочатку я теж його не писала, думаю, ой, я і так пам'ятаю. Ні, пам'ятав, це в голові не може людина, але коли є список знайомих, ще обов'язково треба, щоб у вас був карандаш. І остання графа у вас, коли ви позвоните до тої людини, от новий продукт прийшов, позвонили, що сьогодні в нас є там, чи шампунь нова прийшла, чи косметика, передзвонили і записали коли. І там, де ви карандашку, можна витерти знову. І так ви побачите, коли ви спілкувалися з тою чи другою людиною. Це гарний дуже інструмент, і який завжди у вас під рукою. З тим, з ким оце дуже. От я такими методами. І мене запрошують, говорю, поприставали мої лідери так до мене, що не можна відірвати. Готові всі зі мною рухатися, їхати. Добре, що я вільна, що закинула свою роботу. Ну, живу і дуже люблю НСП. НСП просто живу. Де б не їхала, не йшла, тому я цьому не розказала, тому не розказала, я всім розповідаю. Завжди зі мною є такі бумажки. Не бумажки, такі в нас от на складі є листочки. Я приготувала, там не взяла собою. Значить, всім даю рекомендацію, а їхнє діло, як бачать, що я розвиваюся, скрізь їжу, гарно вдіваюся, все собі дозволяю, тоді примикаються самі. От подружка сама до мене прийшла і каже, ну давай, підписуй мене. От так і я вам бажаю, що у вас такі були дистриб'ютори, от, але ведіть себе дуже чесно. Що сказали, значить треба те виконувати. Ніколи не обманюйте своїх дистриб'юторів, бо вони на день народження, люблю подарки всім дарувати, це для мене таку радість. Приносить. От було в одному лідеру 70 років і поїхали в ліс на Майорку. Як ми там відпочили, перездружилися, люди розкриваються. Бо неважливо писати і їх забувати. Поматросили і бросили, а треба з ними дружити. Просто пам'ятати. Одна, дивлюсь, в мене теж лідер така старша, дивлюсь, ну таке лице в нас то користується, зразу видно, що користується продукцією. Значить, всі в нас красиві, молоді. Думаю, що в неї таке пожоване лице? Іду на день народження додому. Вона тиждень прибирала, бо знала, що я прийду. Треба посіщати ще на дому. Мені так сподобалося, як мої білові, мої. Вони для мене такі друзі, я їх так люблю. Просто не маю права морального їх просто підвести. Просто обожнюю їх. І вони до мене теж в гості прийшли. Я їх, ну просто, хочу, щоб вони кожен раз, як прийдуть, щоб до мене в гості ходили. І так до своїх дистриб'юторів. Приходжу до тої жіночки, ну дивлюсь, лице таке, думаю, ну не пользується точно. Не пользуюсь, кажу, що ви п'єте? Сказала, омегу. Слухайте, вона нічого не користувала, вона тільки продає. Та людина, яка не користується продукцією, успішною не буде.
як я користуюся всім, все мені хочеться. Не беру на 30. То, що мені треба, то я все беру. Ну, я собі вже дозволяю це купити, бо в мене є зарплата. От, і ще, ну, методи, вроді би сказала, не знаю, чому задержую вас усіх. Ще хочу сказати вам наостанок, значить, таку притчу в мене є. Я дуже люблю питати про ослика. Може, хто чув, але сьогодні вам ще раз повторю. В одного фермера був ослик. Значить, ганяв по запущеному пустирю і попав в заброшений колодець. А колодець замулився, і фермер хотів його вже засипати. От. А ослик був старий, значить, хотів поміняти на нового. Значить, попав той ослик в колодець і кричить. Фермер думає, що ж робити, треба ж якось його. Думаю, я зроблю два годом, засиплю зразу ослика, бо старий не буде розлагатися. І зразу засиплю колодець. Жалко, але позвав сусідів, взяли лопати і давай того ослика засипати. Ослик кричав, кричав, а потім затих. Фермер думає, подивлюся, що ж із осликом. Як він глянув і завмер. Кожний ком землі, брошений на спину, ослик стрихне і ногами затопче. Якщо не здаватися, то можна вилізти, вибратися з самого глибокого колодця. І є 5 основних правил отосла. Перше правило. Освободіть своє серце от нє на місці. Простіть. Всіх треба прощати. Друге правило. Освободіть своє серце от волнений. Ані не завжди збиваються. Третє правило. Ведіть простую жизнь і цініть то, що маєте. Четверте. Отдавайте більше. П'яте. Ожидайте менше. Піднімайтесь наверх, як ослик. Я вам всім бажаю успіхів, процвітання. Любіть нашу компанію. Є такі можливості. Я, в мене ціль хороша. Я дуже, мене просто, я сплю і бачу свого директора. Значить, дуже шукаю ключових людей. Не просто, щоб до мене пристали, щоб я їм допомогла до лідера-асистента дойти. А таких людей, які хочуть більше, чим можу, отаких. І я вам всім бажаю таких людей побільше, і бути успішними, багатими і свободними. Компанія це всім дає. Я вам дякую всім за увагу.